Особисті історії, які переростають у мистецтво. Львівська художниця Марина Наумчук презентувала авторську виставку робіт. Експозиція налічує майже 20 картин. Кожна виготовлена за унікальними техніками та стилями. Тематика робіт найрізноманітніша. Тут і картини із елементами фольклору, і абстракції, і навіть роботи, присвячені війні. Художниця розповідає, хотіла власні емоції та переживання викласти на полотно, аби кожен глядач впізнав та розглядів щось своє. Оглянути виставку галереї Академії мистецтв можна до 20 січня. Власне, ця робота називається «Земля пам'яті», і тут вишиті імена загиблих добровольців, які загинули в АТО. То є земля, яка вкрита кров'ю цих людей. І чому я взяла таку тему? Тому що це теж особисте. Ну, тобто, якщо я про щось говорю більш особисте, там, любов, сенс життя, то це, ну, держава – це теж особисте.